41 людина загинула внаслідок авіакатастрофи літака у московському Шереметьєво. Серед постраждалих є одна українка, вона зараз у лікарні. За неофіційними даними, причиною трагедії могла стати блискавка. Та слідчі не відкидають інших версій. Хронологія подій у сюжеті Анни Філь. Через 25 хвилин після злету Суперджет-100 екстрено сів у Шереметьєво. Злітною смугою він мчав уже охоплений полум'ям. Причину займання з'ясовують. За словами пасажирів, у лайнер влучила блискавка. Це підтвердив і командир авіасудна. Після цього відмовила апаратура. Борт втратив зв'язок з диспетчерами. З огляду на траєкторію, на посадку лайнер намагався зайти двічі. Коли суперджет жорстко торкнувся землі, двічі підскочив, вдарився носом і втратив шасі. Потім спалахнув. Пізніше стало відомо, пілоти не скинули пальне. Так зазвичай роблять, щоб зменшити вагу літака і спростити приземлення. Люди спускалися надувним трапом. Евакуацію провели за 55 секунд, тоді як норма – півтори хвилини. Много благодаря стюардессам я остался жив. Девочки стояли в помещении, где был газ, где было темно, где была самая высокая температура, они оттуда вытаскивали людей. Один із бортпровідників до останнього витягав пасажирів із охопленої вогнем хвостової частини. Він загинув від отруєння чадним газом. На борту самолета находилось 73 пассажира и 5 членов экипажа. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в тому числі туловища, рук, ніг. Нині роботу Шереметьєво відновили. Родинам загиблих і постраждалим пообіцяли компенсацію. У Мурманську, куди прямував літак, оголосили триденну жалобу. Анна Філь, телеканал «Інтер».